чотирьох різних проєктів заїзду до цього будівництва, які погодив ДАІ забудовник, мешканці просять зупинитися на лише на одному, який не буде проходити через їхню прибудинкову територію. Це від вулиці Яровиця. Роботи вже певні, підприємець розпочав, тому що там, де через територію ліску і залізниці. Відповідно, перша пропозиція – це є дочекатися затвердження цього проєкту альтернативного заїзду до цього будинку перспективи, можливо. Друге – це проведення експертизи проєкту будівництва. І тут правильно спілкувалися з Герасимюком, начальником управління містобудування та архітектури, що цю експертизу у нас може робити лише державне підприємство «Укрдержбудексертиза», і нехай вона проведе експертизу цього проєкту, який, власне, затверджений і є, згідно якого будує забудовник мале підприємство «Турія». Паралельно мешканці вимагають перевірку дотримання всіх норм будівництва. Лише після виконання цих всіх пунктів дозволити підприємцю проводити, якщо не буде порушень, продовжувати будівництво на цій ділянці. У мене питання, чи є вже попереднє погодження з військовою залізницею про ту вулицю Яровицю, чи просто ми зараз ставимо вимогу, яку не можна виконати? Як на мене, там тої залізниці, в принципі, доцільності немає, вже поля демонтовано. Підприємець сам взяв половину тої залізниці розібрав. Частину поля вже, в принципі, демонтовано. Даний об'єкт не підлягає обов'язковій державній експертизі, відповідно зобов'язувати юридичну особу приватного права чиняти якісь дії буде вважатися обмеженням його права. Тим більше зобов'язувати вчинити це відповідній організації. Оскільки це є не обов'язково відповідно до закону, проводити це, наскільки я думаю, друга або третя категорія будівництва, тому не проект, такий проект не підлягає обов'язковій експертизі, зобов'язувати його вчинити такі дії буде обмеженням його права. Можемо їх заставити і до конкретної організації, ну це просто корупція, коли ми направляємо в одну організацію, або хоча б забрати то, куди ми направляємо. З моєї точки зору це неприпустимо. Давайте ми пропонуємо звернутися до забудовника Турія, щоб вони замовили експертизу проєкту будівництва. Без сказання, в якому мова, в якій фірмі. Погоджуєтеся? Погоджуюся.